Чи перспективна книговидавнича галузь в Україні та на Прикарпатті, зокрема? Чи існує попит на україномовну друковану продукцію? І чи потребує український книжковий ринок захисту на законодавчому рівні? Спробуємо дізнатися у нашому сюжеті. Рік тому івано-франківський письменник Любомир Стринаглюк презентував свою книгу «Знаки часу розпізнавання». За цей період вона перевидавалась 6 разів. Зробити так, аби книга не припадала пилом на полицях книгарень – завдання самого автора та залежить від його бажання комунікувати з читачем, каже Любомир Стринаглюк. Символіка і все, що з цим пов'язане, завдяки сучасним трендам це речі затребувані і вони викликають природній інтерес. Найважливіша річ за цей короткий відносно час я провів 75 презентацій у 6 областях України. Причому я наполегливо працював в цьому напрямку. Я хотів, щоб були ці зустрічі, хотів зустрічатися з читачами, і це, звісно, що дало свій певний ефект. Івано-франківський видавець Василь Іваночко спеціалізується виключно на україномовній літературі та вважає, що навіть в непростих соціально-економічних умовах видавнича справа розвивається, і сьогодні потребу споживача в українській друкованій продукції цілком можна задовольнити. Скажу так, як громадянин, що я вважаю, що держава Україна перспективна, значить видавничий бізнес перспективний. То, що є там ситуативно там краще чи гірше становище фінансове, це ніяк не означає, що не треба займатися розвитком нашої держави, працювати на майбутнє. Моє існування видавництва понад 20 років підтверджує, що попит все ж таки є, громадяни є, вони формуються. Може не все так, як має бути, але покажіть мені ділянку, в яких все так, як має бути. Дефіцитною є україномовна наукова та технічна література для вузького кола читачів. Проте це зумовлено відсутністю попиту на таку друковану продукцію. Має бути потреба в громадян в цій літературі. Якщо буде потреба в громадян, то буде ринок, будуть книжки, буде все. Якщо громадяни будуть і надалі виїжджати з країни, то тоді питання, чи потреба є в цій країні, яка не може забезпечити цих громадян всім елементарним. А зараз ми є як атрибут існування країни. Читацький бум спостерігають останніми роками працівники бібліотек. Заступник директора обласної бібліотеки для дітей Тетяна Колодницька пояснює це явище просто. Дітям набрид комп'ютер. Збільшилося відвідування бібліотеки, діти цікавляться, батьки в цьому зацікавлені. Це не тільки діти ходять з батьками. І йде в нас як сімейне читання. Це дуже така дієва форма. Батьки заохочують дітей і спільну родину, спільно йдуть вони разом в бібліотеку. Чи купують івано-франківці паперові україномовні книги, ми запитали у перехожих містян. Читаю я не так багато, як раніше, але україномовно не купую. Можливо, тому що в першу чергу через вартість, що в інтернеті я можу знайти все, що потрібно безкоштовно, а так потрібно дати за якісну літературу 100-200 і більше гривень. Досить непогано зараз вже наші письменники себе реалізовують в цьому плані. А як вам ціни на друковану продукцію? Трошки зросли, звичайно, так. Але доступні. Купую сучасну українську літературу. Не кожен раз, але бо грошей немає, я пенсіонер. Але я все життя купую книжки. Взагалі люди зараз мало читають. Чи те, що життя таке важке і не до книжки. Але той, хто з дитинства читає, то читає і до смерті, кажуть. Читаємо українське, купуємо україномовні книги та робімо вклад у розвиток вітчизняного книговидання. Віра Іваночко, Роман Булелик, для тебе Карпати.